Butterfly in Blue із синіми губами та в дизайнерських вишиванках. Такими українських жінок, хворих на легеневу гіпертензію, побачили у Канаді. До держави із найбільшою українською діаспорою в світі вони поїхали, аби розповісти про рідкісну недугу, через яку щодня змушені боротися за ковток повітря. А ще, аби провести благодійний модний показ вишиванок від іменитих дизайнерів. На кошти, отримані від продажу одягу, придбають необхідні для підтримки життя ліки. Як зустріли метеликів у Блакитному за кордоном та як допомагають хворим у Львові, дізнавалась Аліна Гайбей. Метелики, тому що без лікування, живуть недовго. У Блакитному, бо через нестачу кисню в них синіють руки та губи. У такому образі із вустами кольору неба 80 моделей з Канади та троє українок, хворих на легеневу гіпертензію, дефілювали іноземним подіумом. Серед них Надія Нусь. Сьогодні ж про шоу, яке створили, згадуємо в проказку. Адже в Україні довелося повернутися до нелегких реалій. Кожен день для Надії – випробування. Починається він із зарядки. Спочатку плечі. Потім руки. У мене виходить більше 5 раз в одну сторону, більше 5 раз в іншу сторону. Для мене це дуже важливо, тому що контролювати свою фізичну активність – це добре. Відчуваю, що я живу, рухаюсь, дихаю. Я можу вийти легенько на 4-й поверх. Легенько і пройти близько 450 метрів. Повільні та прості рухи обов'язково з перервою на 10 секунд. Виконати бодай один підхід – вже маленька перемога. Як займатися правильно та, головне, безпечно, Надію та інших жінок з легеневою гіпертензією вчить лікар-реабілітолог. Приймаємо вихідне положення, ноги разом, руки разом. При вдоху піднімаєте руки догори, при видоху опускаємо. Піднімаємо догори, опускаємо. Треба підходити обережно і поступово збільшуючи навантаження для цих пацієнтів. Ось, тобто починаючи там з 2-3 підходів, і заняття рекомендовано десь робити 2-3 рази на тиждень. Аби ж не падали духом та вчилися жити наповно, допомагають психологи. У тісному колі кожна може розповісти про наболіле та отримати пораду. Саме можливість виговоритися та вміння забувати про хворобу, пояснюють фахівці, неабияк допомагає покращити фізичний стан пацієнтів. Жінки ж наголошують, важлива мотивація. Розповідають, у чому саме її знаходять. Це моя родина, це всесвіт, це природа. Це я. Життя нам дано, і це великий дар, це великий подарунок, і ми його цінуємо. Намагаємося розвиватися в правильному руслі. Фізичні вправи, психологічні консультації та поради дієтолога. Увесь комплекс занять для хворих на легеневу гіпертензію від сьогодні може відвідати кожен, хто про хворобу знає не з медичних підручників. Це ініціатива благодійного фонду «Сестри Даліли». Лікарство – це окей, це потрібно, і це справді дуже круто. Але крім того, ще потрібно, щоб було правильне харчування, щоб була пацієнт, наприклад, правильно при можливі нагрузки здійснював, і ніяких шкідливих звичок, нормальний психоемоційний стан. Відбуватимуться заняття двічі на тиждень до кінця року у дитячому центрі здоров'я імені Анни Мазуренко. Аліна Гайбе.